Так, друзі, давайте далі розглядати книги. Ось, будь ласка, ось така ось енциклопедія домашнього господарства. Велика книга. Вона 1979 року випуску. Так. Тут все, що хоче є. Ось така ось книга. Цікава. Ну, це по типу домоводства чогось. Ось така. Радянська енциклопедія, так розумію. Так. Поїхали далі. Ось такі, друзі, вірменські народні казки в серії «Казки народів СРСР». Це видавництво «Веселка». Ось такому вона вже стані, але нічого, підклеїться нормально. Це казки для молодшого шкільного віку. Чудові тут ілюстрації. Це вже четверта книга, яка в мене буде з цієї серії саме. Ось така ось книжечка. Видавництво «Веселка» цю серію видавала. Так, далі. Ось такі ось динозаври в воді та в повітрі. Вже більш така сучасна, 2000-х років, 2003-й. Такі тут ілюстрації, різні динозаври. Ось так. Так, така вже мені попадалась книга про бджіл і застосування медицині, можна так сказати. Ну, не традиційній, мабуть. Ось. Про мед. Так, добре. Так, якісь шматки. Ось такий ось целюліт. Така ось книга. Так. Про досав. Ось така ось книга про досав. Так вона ілюстрована. '75 рік. Так, друзі, я вам книги просто показую. Будь ласка, дивіться. Ось дивіться тости. Кому яка книга приглянулась, якщо я її, друзі, забрав, пишіть, з задоволенням вам відправлю. Ось, так, детективи пішли. Ось такі ось детективи. Ну, я вже казав, детективи я взагалі майже не беру. Так, Дюма. Так, зараз бистренько тут пішли такі книги. Дюма, знову Анжеліка. Так, Анжеліка. Далі. Так, знову щось досав тут. Продосав. Так, Маріанна. Ось в такому виданні 5-6 том. В суперобкладинці. Деколи мені попадається. Ось так ось. Шеститомник, здається. Ось такий ось. Два тома. Так, Агата Крісті в ось такій ось серії. Золотий фонд детектива. Так. Є тут присутні ілюстрації. Ось така ось книга. Ну, Агату Крісті можна і забрати. Ось так. Так. Далі. Казанова. Також попадається достатньо часто. Ось така ось книга. Так, ось такий ось детектив. Американський супердетектив. А ось, друзі, дивіться, покажу вам альбом. Це «Місто Харків», кінотеатр «Україна».
Ну, його реставрували не так давно, зараз я вже не знаю, що з ним там після початку війни. Фотографій в ньому нема. Це альбом років 60-х, так, 69-го року. Ось так, бачите, в основному виймають фото, і це добре, не викидають, тому що це також частина чиєгось життя. На смітник його викидати якось не дуже доречно і доцільно. Ну, я так вважаю, а це особисто моя думка. Так. Далі, ось така ось клініка якась. Медичний довідник. Ось така книга. Так, далі. Кулінарна тема пішла. Велика кулінарна енциклопедія від Галини Іванівни. Ось така ось Галина Іванівна. І так, хто голодний, не дивіться. Так. Ось така ось кулінарна книга. Так, Лермонтов, другий том. Покетбук. Так, Маріанна. Маріанна, кажу, провіряю, деколи не співпадає, друзі, книги. Ну, дана співпадає. Коли я так от завернули їх, Анжеліка. Такі ось романи. Так, Анжеліка, вона. Те, що й написано, те і є. Так, далі. Ось такий ось. Детектив. Так. Далі. Уілкі Колінс. То був другий том, а це перший. Ось такий. Ну, в мене є, друзі. Я собі забрав українською мовою. Я собі забрав, щоб в мене він був. Ось. Так, далі. Друга книга. Так, вона. Так. Знову медична якась енциклопедія, підписана, ось така, далі, тут ідуть десь 90-х років ось такі казки, ну, 90-х років я не дуже люблю видання, акцентувати увагу на них не буду, ось так. Ось такі ось. Так, далі. Заріччя. Як є Стецюк. Поліські повісті. Ну, цю я заберу книгу. Так. Хай буде. Так. Так, Дюма знову. Так, він. Так, далі. Агата Крісті. Ось така ось книга. 91-й рік. Так, брати Грім. Казки. Перший том, він там в трьох томах. Мені вже така попадалась. Так, три мушкетера. Такий мішок більше. Так, знову Агата Крісті. Це цікава книга. Українською. О, дивіться. Цікаво. Видавництво Дніпро. Цю потрібно забрати. Так, в сторону. Так, це видання 50-х. Була така бібліотека радянського роману. Попадалась вона мені. Ось так вона оформлена. Ну, даний роман попадається дуже часто. Оформлення цікаве. Цієї серії, таке 50-х років. Ось. Ілюстрації.
Ось такі. Ну, не попадались мені саме в цьому. Так, знову ось ця серія. Детективи. Так, Анжеліка знову. Дивлюся, вона. Так, вона. Анжеліка. Посібник з української мови, 9 клас. 63-й рік. Ну, в гарному стані, до речі, підручник. Ага, не в гарному, вирвані сторінки. Так. Так, Іван Власенко. Над Сулою синє небо. Повість. Дніпро. Ну, потрібно подивитися, хто це. Не знаю. Ви, друзі, якщо знаєте якихось авторів чи твори, які я показую, пишіть, я задоволенням все читаю, для себе щось нове відкриваю. Я вам за це дуже вдячний. Так, ось такий ось пікуль в такому виданні, широкий формат, м'яка обкладинка. Так, Новий Завіт. Так, Пушкіна казки, отакі. Маленька книжечка, дитяча, вже, мабуть, серійна, ось така. Так, це зошити, ось такий ось зошит, я собі такі забираю, для записів, хай буде, ось так. Так, дитяча книжечка, братів Грім, мальчик з пальчик, 92-й рік. Ось такі ось ілюстрації чудові. Люблю я дитячі книжечки такі маленькі. Також їх стараюсь забирати. Так, добре. Ось така ось книга. Ось така. Вам, друзі, я ж кажу, як якісь книги приглянулися, пишіть в описі до каналу. Є номер, як зі мною зв'язатися. До речі, дуже часто мені вже дзвонять і питають про те, що хотіли би також зайнятися такою видом, таким видом діяльності. Задають питання, а як піти, куди піти, а скільки що коштує. Друзі, я хочу вам сказати, що скрізь по-різному і скрізь треба йти, питати і самому дізнаватись. Тому що такі якихось там універсальних порад, які би стосувалися того, що ви підете, я вам сказав, як це зробити, і у вас все вийде, я вам дати не можу. Ідіть, питайте на пункти прийому, десь дозволяють ось так ось передивлятися книги, десь не дозволяють, я ж кажу, скрізь по-різному. Так, роман у двох книгах, видавництво Дніпро. Ну, мабуть, війна, так. Добре, це детектив. Далі поїхали. Знову другий том Лермонтова. Їх, я кажу, видали мільярди. Так, Михайло Стельмах, «Хліб і сіль». Ну, також попадалась вона мені вже неодноразово, дана книга. Шкода мені, звісно, але в мене їх, здається, вже дві таких книги. Так, це якісь гороскопи. Тут так, гороскопи. Так, Корецький, Ліонов детективи. Ось такі ось детективи. Ага, ну оце ще Олес. Це трьохтомник такий іде. Я недавно відправляв з цього трьохтомника одну книгу людині. Це трилер. Так. Ось така ось книга. Друзі, бачите, я вам показую все взагалі, що попадається. Деколи бувають гарні знахідки, а деколи бувають, бачите, ось такі от книги. Але щоб знайти щось цікаве, приходиться перебирати все. Ну, це треба подивитися, що це за книга. Так, і знову ось такий уже третій за останній час том, який мені попадається. Ось так. Добре.
На цьому все, друзі. До зустрічі. Так, дивимось далі. Уже мав я виходити, друзі, десь в різку зроблю. І ось така ось коробку принесли. А я заглянув одним оком і побачив ось такі ось книги чудові. Будь ласка, у мене така книга є. Ось, кому потрібна, звертайтесь, будь ласка. Як таку книгу можна викинути, як, чому вона повинна пропадати? Ні в якому разі допустити цього не можна. Так, далі дивіться. Ось такого чотирьохтомника, три томи. Він, здається, йде в чотирьох томах. Так, зараз скажу вам. Так, четвертого немає. Ось цих три тома я, звісно ж, забираю. Ось так, Леся Українка із макулатури. Будь ласка. Так, і Сковорода. Так, Павло Коельо, алхімік. Це вже таке більш сучасне видання. Ось таке. Далі, Піднесені вітром, перший том. Гарін Міхайловський. Ось такий. Так, Вальтер Скотт. Квентін Дорвальд. Ось в такому ось виданні. Ось так. Далі, дивіться, в шкільній бібліотеці Шекспір. Ну, попадався він мені вже неодноразово. Шекспір в двох частинах. Частина друга. О, до речі, у мене, здається, частина перша. Ось як буває, будь ласка. Треба забрати. Так. Орфографічний словник. 1-3. Так, ось такий ось. 83-й рік. Так, далі. О! Цікаво. Подобається мені, як писав даний автор. Крапівін. І чомусь його дуже важко і знайти, я вам хочу сказати. Я ось дивився в інтернеті так, щоб придбати його книги. Достатньо дорого вони й коштують. І не так багато взагалі їх є. Чудова знахідка. Ось мені подобається він, я ж кажу, даний автор, як він писав. Може, комусь теж подобається, пишіть. Так, ось така ось книга. Далі, «Я тебе люблю». Так, ось така ось книга. Бачите, о, дивіться, «Шекспір і перший». Два. У мене, здається, перший є. Ось так. Я ну, все рівно Шекспіра потрібно забрати, навіть в такому ось простенькому виданні. Мені шкода. Так. «Чорний вовк». Карел Фабіан. Цікаво. Видавництво «Молодь». Ага, це з серії. Цікава серія, до речі. Потрібно забрати. Так, ілюстрації не бачу. Щось тут трошки вона... Ну, це дуже легко все вклеюється. Так. Ну, серія чудова. Ось вона, такий компас намальований. Так, Короленка. Ось така ось книга. І ще ось така. І поки я там підійшов до коробки, деякі книги звідти вже забрали. Ну, і таке буває. Для мене головне, що я, ось бачите, з цієї всієї маси, ось вони, книги, які я заберу обов'язково. Ось так. Добре. До зустрічі, друзі.